Пан Іван – водій рейсового автобусу. Своїх пасажирів везе до Італії. Чоловік каже, у Є-черзі його зареєстрували на 14-ту годину. Каже, година минула, а досі не проїхав. Проблема не в нашій митниці, а проблема в мадярській. Розумієте? Як будуть ті працювати, і наші теж будуть працювати. З 23 серпня реєстрація на Є-черзі є обов'язковою для водіїв автобусів, що перетинають кордон через КПП Тиса та Ужгород Вишнє-Нємецьке. Але поки що система тут діє у тестовому режимі. Поки що проїзд відбувається в тестовому режимі, тобто автобуси, які проїжджають, вони ще поки що проїжджають так, як їхали до того. Для того, щоб виявити особливості, нюанси, тому що, як ми знаємо, кожен пропускний пункт в Україні є унікальним, і на кожному з них є якісь свої особливості. Десь більше автобусів перетинають, десь менше. От. Таким чином, за час тестування буде відшліфовано механізм. Щоб перетнути кордон за електронною чергою, потрібно зареєструватися на сайті «Є-черга», внести в систему дані про водія та автобус. У програмі також обираєте пункт пропуску, через який автобус перетинатиме кордон, і отримуєте вільні години для перетину. Регулярні, тобто рейсові автобуси пасажирські, будуть отримувати свій час на заїзд відповідно до отриманих ними дозволів. А нерегулярні перевезення, там це туристи або інші якісь групи пасажирів, вони будуть мати можливість обрати часові проміжки з-поміж тих, які будуть зайняті рейсовими автобусами. Прикордонники розповідають, з часу війни наплив рейсових автобусів зріс у рази, тому нерідко перед КПП черги. Щодо автобусів, то у середньому за добу ми здійснюємо оформлення близько 20-30 автобусів за добу. Варто додати, з травня за попередньою реєстрацією їздять вантажівки. І нововведення впровадили успішно. Черг з вантажівок перед КПП майже немає. Тестувати систему планують до середини вересня, після чого повноцінно запустять електронну чергу.